Привіт! Я Костянтин Стрельников, шеф-бариста кав'ярень One Love Coffee. Сьогодні я приготую смачне еспресо, не використовуючи дороге кавове обладнання. І зроблю це за допомогою аеропресу – методу ручного заварювання кави. Я використаю 20 грамів кави Ryoba, помолу під еспресо та 60 грамів води. Засипаю каву до аеропресу та повільно вливаю воду. Зачекавши кілька секунд, починаю активно помішувати каву, тим самим пришвидшуючи процес екстракції. Поміщаю до кришки паперовий фільтр, змочую його і закриваю аеропрес. Перевертаю пристрій і починаю активно протискати. Кілька секунд, та наше еспресо готове. Please, enjoy your cup!